Здорові громади в Україні в умовах війни вдосконалюють доступ населення до медичної допомоги, щоб захистити здоров'я дорослих і малих українців у кризовий період. Роблять це за підтримки міжнародних партнерів, наприклад, проєкту USAID, розбудова стійкої системи громадського здоров'я. Він масштабний, розрахований на 5 років. Одна з його складових – вакцинація. Уже розпочався період респіраторних інфекцій, сезонних вірусів, грипу та COVID-19. Лікарі наголошують – імунізація – порятунок від важкого перебігу і смертельних ускладнень. В Україні в умовах війни покращують доступ населення до медичної допомоги, бо здоров'я – це найбільша наша цінність. Вибудувати нову систему громадського здоров'я МОЗ допомагають міжнародні партнери. Проєкт USAID – розбудова стійкої системи громадського здоров'я, який впроваджує організація ПАКТ в Україні, покликаний зміцнити спроможність країни попереджувати, виявляти та реагувати на загрози громадському здоров'ю у кризовий період. Проєкт розрахований на 5 років. У перший рік його діяльності в Україні прийняли закон про систему громадського здоров'я. Закон дозволить більш ефективно реагувати на надзвичайні ситуації. Змінюється підхід до нас. Я так вважаю, що буде допомога з боку центрів громадського здоров'я, які повинні займатися такою так званою профілактичною роботою не тільки для запобігання інфекційних та і неінфекційних захворювань. Вакцинація – одна зі складових проєкту. Фахівці організовують міжнародні зустрічі, щоб разом з медиками і науковцями впроваджувати у нас підходи і методики, які діють у Європейському Союзі. Проводять навчання для медичних фахівців і підтримують центри контролю і профілактики хвороб, які в регіонах країни відповідають за планування щеплень і логістику вакцин. Зараз імунізація вкрай необхідна. Чим більше відомих лікарів приїжджають в села, особливо в гірські території, розповідають про вакцинацію, приїжджає автобус з вакцинальною бригадою, тоді зрозуміло, що кількість щеплень збільшується, основне збільшується кількість захищених людей. В Україні вже почався сезон інфекційних захворювань COVID-19 та грипу. Цього року він буде важчим, ніж торік, попереджають медики, бо недуги вражатимуть українців одночасно. Тому закликають усіх негайно щепитися від обох вірусів, щоб запобігти тяжкому перебігу та уникнути смертельних ускладнень. Особливо щеплення необхідне людям літнього віку. Вакцин вистачає. Від коронавірусу препарат безкоштовний. Від грипу вже надійшов у продаж. Його можна купити в аптеках. Коронавірусна інфекція, вона нікуди не зникла. Проведення своєчасного щеплення і проти грипу, і проти COVID-19 це також дуже важливо. А це сьогодні можна зробити наявними вакцинами. Навіть в один той самий день вакцинація проводиться і від COVID-19, і від грипу, але в різні ділянки тіла. Щотижня кількість хворих на коронавірус зростає. Нині у нас, як і по всьому світу, циркулює штам омікрон. Але на підході новий різновид пірола. Він поширюватиметься ще швидше. Грип вражатиме українців аж до кінця весни. Циркулюватимуть 4 його штами. Від кожного захистить вакцина. Тому медики вкотре закликають українців піклуватися про себе і близьких, особливо про батьків літнього віку, та негайно вакцинуватися.